Вітаю! В ефірі знов програма «Мистецтво 24/7», яку канал D1 започаткував спільно з Дніпровським будинком мистецтв. Ми стверджуємо, що місце для мистецтва є завжди. Мене звуть Максим Рябулов. І до наших рубрик «Арт-новини України». Національний музей історії України у Другій світовій війні презентував світові виставку, присвячену російсько-українській війні «Україна. Розп'яття». Перше у світовій музейній практиці створено стаціонарну експозицію про війну і під час війни, яка триває. Куратор виставки Юрій Савчук, генеральний директор Національного музею історії України у Другій світовій війні, кандидат історичних наук. Щоденник одного з командирів, книгу під назвою «Переможців не судять», карту солдата-парашутиста, де позначені цілі на лівому березі Києва, паспорти загиблих російських бійців, речі з бомбосховищ та укриттів, ці та багато інших знахідок стали експонатами. Виставка розміщена в одній з будівель музейного комплексу Другої світової війни. Після перемоги України планується відкрити новий музей, присвячений виключно російському вторгненню. Новини із Калуша. Цього разу не від гурту «Калуш Оркестра», а трошки інше. В рамках програми «Цирк, коли від щастя перехоплює подих» виступили артисти народного цирку «Молодість», тренерка повітряної акробатики Вікторія Морис та її учениця Поліна Теріошина з студії «Форум Студія», артисти зі студії дитячих свят «Кімната забав» та артисти цирку «Бонаві». Як повідомила директорка Палацу культури «Юність» Наталія Малинка, за два циркові шоу вдалося зібрати понад 16 тисяч гривень. Кошти передадуть в управління культури, національності та релігії Калузької міської ради, яке акумулює допомогу для Збройних сил України. Потихеньку артисти збирають кошти. Акція «Казка на казці» відбулася в Ужгороді на Слов'янській набережній. 22 військових казки розмалювали вихованці Палацу дитячої та юнацької творчості. Акція має конкретну адресу – лікування 22-річного працівника ДСНС, який підірвався під час розмінування. Як розповіла речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир, ми отримали від іноземних колег казки, на жаль, вони за нормативами не підходять ні пожежникам, ні піротехнікам. Ми будемо малювати рятувальники разом з дітьми. На кожній казці намалюють свій сюжет. Казки продаватимуть на благодійному аукціоні, а виручені кошти спрямують на лікування 22-річного піротехніка Олександра Курилова, який підірвався під час розмінування. Аукціон вже відбувся у понеділок, 11 липня. І наступна рубрика «Гость в студії». Нарешті знов дійшла черга до Дніпровського будинку мистецтв. Там щоп'ятниці влаштовують родинний клуб, і у нас в гостях один з майстрів цього заходу – Валентин Назаренко. Вітаю, вітаю, пане Валентине. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, що таке цей родинний клуб? Родинний клуб – це туди можуть приходити як діти з батьками, краще з матерями. І там діти можуть займатися, по-перше, там спочатку бувають вистави, приходять театри, показують лялькові театри, дуже цікаві. І аматорські театри. Аматорські театри, да, займаються з дітьми після вже вистави. І поки вони займаються, в той час готуються столи, розставляються для майстрів вже з фарбами, там хто з чим буде, якісь поділки, щоб робити. І діточки вже займаються за столами, з майстрами. Я от один із майстрів, малюю з дітьми. Також там приймає участь інші майстри, я можу сказати, наприклад, навіть Єлена Анісімова, Єлена Семенюк, які допомагають. І вони малюють чи щось інше? Вони малюють, так. Є інші майстри, які займаються, наприклад, плітуть, є майстри, які займаються це калаш, ага, наліплюють на бумагу різні матеріали, каміння, ракушки. Тобто так відлікають дітей і намагаються там майстерності якоїсь набратися. Ага. От. І, тобто, майстри, вони по інтересах?
Якщо у дітей, але в мене ж навіть є такі діти, коти, які хочуть займатися саме зі мною. У мене був день, коли я не прийшов, і я навіть зв'язався з цими дітьми, і вони казали, чи ви будете на наступному п'ятниці, бо вас не було, і я навіть ні з ким не малювала. Я кажу, та приходь до іншого майстра, там з ним малюй, теж цікаво, можна щось отримати. О якій годині це відбувається? Так, раніше було увечері, зараз з 10-ї години десь приблизно починається, там спочатку вистава якась обична, а потім вже десь в 11-й чи в пів 11-й вже саме робота з майстрами. Я навіть можу сказати, якщо є на завтра, що буде там, яка буде завтра. Завтра буде вистава з майстрами вже театру, Дніпровського театру естради. Ага. І будуть ще приглашені дует бандурісток Едельвейс, ага. Який це буде концерт благодійний. Можуть приходити люди, ті, ну, особливо ті, які винуждені були покинути свої домівки з окупованих регіонів. Да? І, ну, також можуть і гості нашого городу, міста, також можуть і наші, да, наші містяни можуть долучитися теж, приходити завтра на 17-й годині, якщо це комусь. Ну, це не родинний клуб, це окремий. Це вже окремо, да. Ну, да. Заклад такий, да. Вони концерт. Часто щось роблять, і концерти багато, що а в п'ятницю цікаво. Родинний клуб. А в п'ятницю родинний клуб, да, з 10-ї години. Дивись, ти десь в перших програмах «Мистецтво 24/7» вже був у нас в гостях. От скажи, можеш порівняти будинок на початку війни і зараз? Що, чим відрізняється? Та, там кожного часу він постійно міняється. Спочатку війни там було взагалі просто центр допомоги, да. А зараз вже суто так вже конкретно допомога дітям і жінкам. Сім'ям, тобто вже так більш, і вже саме приглашають дітей, вже з ними займаються, тобто багато дозвіл. Аматорів. Тепер дозвіл. Ну, да. Крім того, що будинок мистецтв допомагає переселенцям, так, і він, ще... він тепер не тільки матеріальна, а й нематеріальна. Так, та, там різні допомоги, як спеціалістами звертатися можна, різним там психологам по поводу праці, все, що завгодно, там, може, вещей якісь, і з дітьми, з дітьми, досуг дітей, щоб була змога у них відліктися і якось визбутися там цих тривожних почуттів. А тобто психологи з ними? Да, да, психологи, там, там парикмахери, там є логопеди, там багато дуже, тобто то такий широкий дуже аспект. Ага. Який там... Ой, це круче. У нас був директор Слобожанського будинку культури Віталій. А, Віталій, я бачив, так. Да, був Віталій, але в них тільки займаються ага. дозвіл. А тут, тут да, будинок мистецтв надає ще. Багато чого. Да, і да. притулок, і так. необхідні речі. Так. І... все, що необхідно, мені здається, все, що потрібно, то все можна там звертатися, дізнатися. Якщо цього навіть немає у цьому саме будинку, то обов'язково скажуть, де це можна знайти, як це можна знайти, те, що потрібно. Тобто волонтери між собою да, дуже, спілкуються. Да. Тобто не тягнуть ковдру на себе, да, а да, допомагають. Да, взаємозв'язок. Дуже класно. Ще раз скажи, у п'ятницю? Так, у п'ятницю десь з 10-ї години, ну, десь з 10-ї години, я так точно не знаю, десь з 10-ї години у п'ятницю буде якийсь, звичайно, є вистави, театр, саме що саме буде у цю п'ятницю, я не знаю. А потім але вже... приходьте, буде цікаво. Да, буде цікаво. На Філософський 23. На Філософський 23, саме так. Будинок мистецтва, бивший красногвардеєць. Красногвардеєць. Кінотеатр. Дякую тобі, Валентине. Да. А ми переходимо до інших рубрик. Вірші з війни сьогодні знов читає всім вже знайомий Олександр Пилипець. Стань поруч зі мною, поглянь, у небо блакить, життя летить стороною, як мить. Тут, на передньому краї, майже всі знають про це. Час ролі не грає. Коли дивишся смерті в лице, бліда каламуть у зіницях, і холодом диме по хребту, таке може тільки наснитись і випасти у пустоту. А в тій пустоті між боєм і крапельками роси
лежать у окопі двоє, не плач і не голоси. Вони тепер поруч із Богом чатують щастя твоє. Чуєш, десь за порогом зазуля роки кує. Життя пролітає, як куля, не видно, тільки свистить. Десь відкувала зазуля, моя поки що спить. Отакий вірш. А у нас далі нова рубрика. Дивимось світ. Наші громадяни, що евакуювалися в західні країни, не тільки влаштовують своє життя за кордоном, не тільки волонтерять на користь Збройних сил України, але й не забувають про мистецтво країн, де вони перебувають. Якщо у вас є щось цікаве, ваші власні відео, враження про мистецтво країн, де ви перебуваєте, ми із задоволенням поділимося вашими враженнями. Присилайте на телеграм-канал «Мистецтво 24/7». Наступна рубрика «Арт-новини світу». Два доброчинні концерти на підтримку Україні дав 7 липня в японському місті Сайтама світової слави скрипаль і віртуоз Олег Криса. Разом з маестро на сцену в Сайтамі виходили японські та українські артисти. Упродовж двох концертів, денного і вечірнього, артисти виконали низку творів українських композиторів Миколи Лисенка, Миколи Леонтовича, Мирослава Скорика, а ще на біс відому пісню «This land is you land», яка лунала в оновленому вигляді. У ній згадано було українські міста Маріуполь, Чернігів та інші. Пам'ятаєте австралійця, який малював в Одесі мурал? Він весь цей час зі своєю дружиною Хелен Роуз подорожував Україною, робив арт-об'єкти та знімав на відео все, що бачив. Джордж Гітто і Хелен Роуз нарешті повернулися з України додому. Пара мала з собою лише камеру та запасний одяг в заплічнику, витративши 3,5 місяці, знімаючи жах і спустошення, спричинені Росією. Ми нічого не могли вдіяти з пожежами, повенями, з COVID-19, але ми відчули, коли приїхали в Україну, що можемо щось зробити з цим, сказала Роуз. Пара знімала стільки, скільки могла, для майбутнього документального фільму, а також створювала арт-об'єкти та надсилала інформацію та зображення в австралійські видання. Тепер чекаємо на документальний фільм від Джорджа Гітто та Хелен Роуз про їх перебування в Україні. Наступна новина – тобто не новина, а час неймовірних історій. Британський рок-гурт Coldplay вирішив проявити свою солідарність з Україною. 8 липня на Національному стадіоні у Варшаві музиканти виконали пісню «Океану Ельзи «Обійми». Допоміг їм в цьому вуличний музикант з України Ромаріо Пунч, з яким вони познайомились на набережні Вісли. Соліст Coldplay Кріс Мартін чесно зізнався глядачам, що не розуміє тексту пісні, але вона йому дуже подобається.
Така неймовірна історія, коли ти вуличний музикант і тебе запрошують на концерт світової зірки, причому не в якості гостя, а в якості виконавця. Наступна рубрика «Момент мистецтва». Російський мультиплікатор Олег Куваєв випустив 162-й епізод мультфільму «Масяня» під назвою «Санкт-Маріубург». Тривалість випуску 10 хвилин. В основу сюжету нового епізоду лягло вигадане вторгнення Китаю на Росію під приводом рятування Росії від фашистів. Я спеціально поближе до входу розвів. Я ж ніхто швидко тікає в підвал. А ваші-то де всі? А, ну мої всі в Україну евакуювалися. Сестра під Києвом в Буті, а жена з дітьми в Маріуполі. А, ну отлично. Самим буде хорошо. А ви чого остались? Да, собачки у мене тут. Крюдень, ну скоро буде готово. Діти мені зараз живьем сажу. Кстати, Лохматый написал, что он на Петроградке уже, пробирается к нам. Ну так скоро, не спрашиваю. Тут еще 15 ртов в сутки уже не жрали. Что вы там треплете? Мама умерла на 8-й день. Дядю Лохматого убил снайпер, когда он бежал к нам. У меня выдрана кожа на спине. Чучуня умерла вчера, так и лежит. Остался только Бадя. Апрель 2022 год. Эй, 有人在吗? 你看到什么了吗? 我不知道, 这很危险, 我们不要去那里。 我同意, 我也不想进去了, 我们就往里面丢东西吧。 Цей епізод завжди веселої Масяні закінчується невесело. І в фіналі Масяня каже: «Знаєте, людей від тварин відрізняє почуття емпатії. Але іноді емпатія притупляється. Ця війна – страшна ганьба Росії та прокляття. А окупанти та вбивці горітимуть у пеклі. І це не китайці». Подивіться 162-й епізод Масяні. Він є на Ютубі. Здається, що в Федерації майже нема кому дивитись, бо емпатія притупилася. І, між іншим, не забуваємо про мистецтво. Канал Д1 та Дніпровський будинок мистецтв ще раз нагадують. Місце для мистецтва є завжди. Слава Україні!